по 17-му мажоритарному округу, по якому був обраний у 2010 році Олексій Каспрук, який наразі є мером, вже з 3 серпня, так якщо я не помиляюсь, мають бути вибори, але вибори ніяк не відбуваються. Чому вони не відбуваються? Через відсутність фінансування. Тобто з 3 серпня вони були перенесені, вже й мало б бути 12 жовтня, одначе потім знову вони були перенесені, вже вони будуть відбуватися одночасно з виборами до парламенту 26 жовтня 2014 року. Тобто по цьому 17 округу буде обиратися кандидат-мажоритарщик до Чернівецької міської ради. В чому є проблема? Знову ж таки, проблема фінансування. Тому що рішенням сесії міської ради від 2 вересня було виділено тільки частину коштів на організацію виборчого процесу. Потрібно ще, здається, більше 50 тисяч гривень для організації цих виборів. Наскільки відомо, новопризначений голова Чернівецької міської виборчої комісії вже звернувся до міської ради з проханням виділити кошти на проведення до виборів до Чернівецької міської ради. Ми моніторимо проекти рішень міської ради. Наразі ще не було зареєстровано проекту рішення про фінансування цих виборів, тобто передачу цих коштів, які необхідні для організації процесу. Одначе ми, аналізуючи законодавство, ми помітили таку, я не знаю, як це назвати, навіть нестиковочку, в тому, що... Казус. Ну, зрозуміло, що з цими місцевими виборами взагалі твориться щось фантастичне, так? Коли міська рада вирішує, чи проводити, чи не проводити вибори. І я думаю, що цей випадок, цей прецедент повинен отримати юридичну оцінку, в тому числі Центральною виборчою комісією, в тому, що неможливо, в законі не прописана можливість проведення повторних місцевих виборів та позачергових виборів народних депутатів. Одначе, наскільки нам пояснювали, що це просто помилка, а це є позачергові вибори. І тому вони можуть бути проведені. Ну, ми сподіваємося, що... Я уточню, ми зараз підготували запит Центральної виборчої комісії, щоб... уточнити цей, скажімо так, юридичний казус. Ну, я б не казав так конкретно, що міська рада вирішує. Назвемо це так, що там насправді от з цього процесу, з цими місцевими виборами, вже неодноразово сам процес виходив частково поза межі юридичного правового поля. І окремі моменти були не передбачені, чітко не прописані в законі, і це використовувалося, ми так собі вважаємо, що воно використовувалося певними зацікавленими сторонами цього процесу. Але ми все ж таки сподіваємося, що ці вибори будуть проведені, і ми отримуємо, мешканці міста Чернівців, а саме мешканці того округу, отримують свого депутата, тому що це одна із основних засадчих таких позицій про те, що громада повинна бути представлена в міській раді, і не зважаючи на всі ті нюанси, які ми маємо, так, ситуація складна, так, не вистачає грошей, але є Конституція України, є виборче законодавство, і просто-напросто витирати об нього ноги – це недемократично, як мінімум.